Ситуація з попитом та експортом в Україні покращується. ВВП сягає рекордних показників. Лише за останній рік він зріс на понад 3% попри пандемію. Так заявляють у Мінекономіки. Але у Федерації профспілок такого оптимізму не поділяють, адже разом із ВВП підвищуються також і ціни. Ріст валового внутрішнього продукту базується на дуже сумнівних показниках. Це передусім неймовірний, безпрецедентний збір урожаю протягом 2021 року, знову ж таки, не за рахунок дій влади, а за рахунок натружених мозолів простих пересічних селян і взагалі всіх українців. Це неймовірний ріст цін на всі енергоносії, починаючи від безпрецедентного росту цін на газ, закінчуючи дизелем пальним, що відобразиться на цінах. І це, звичайно, ціни, інфляція. Аплодувати зараз росту ВВП по тим передумовам, про які я сказав, те саме, що аплодувати збільшенню ракової пухлини.